Доброго дня! Мене звати Ольга Ковальчук, я вітаю вас з чарівного міста Львів. Сьогодні, 13 серпня, в особливий для мене день, я хочу розпочати флешмоб зі здорового та щасливого життя з компанією Rain International. And for our foreign friends, I want to tell the same in English. Good day to you from Lviv, Ukraine. My name is Olga Kovalchuk, and today, on the 13th of August, I want to start healthy and happy lifeway flashmob with Rain International. Отже, його умови прості. Розкажіть нам щось цікаве та корисне про ваш улюблений продукт Rain. З'їжте або випийте його на камеру та передайте естафету вашим друзям. So, conditions. Tell us something useful and interesting about your favorite Rain's product. Eat or drink it on cam and pass the button to your friends. І, як ви, мабуть, здогадалися, моїм улюбленим продуктом є душа компанії Rain – Rain Soul. Він наповнює кожну клітинку мого тіла енергією та поживними речовинами. Містить виключно рослинні інгредієнти. Вироблений з сучасних технологій холодного віджиму, володіє високою біодоступністю та містить усю добову норму поживних речовин в вигляді вітамінів, мінералів, амінокислот та омеги. And, as you guess, my favorite Rain product is Rain Soul. Rain Soul fills my body with energy and nutrients. Consists of natural plant components, has high bioavailability and produced with cold press technology use. It contains daily norm of vitamins, minerals, amino acids and omega. Той випадок, коли корисне, є ще надзвичайно дуже смачним. That case when useful product is in addition so delicious. Rain International відкриває безмежні можливості для вашого тіла та розуму. Rain International open huge possibilities for your mind and body. Я хочу передати естафету своїй красуні подрузі Олені Панаріній, дівчині енержайзеру Олександрі Горбач, чарівні леді Наталі Чернієнко, засновнику компанії Rain в Україні Віктору Лавренюку, а також I want to pass the baton to the president of Rain International in the world, Байрон Білка. Let it rain, і нехай проллється дощ!